У п'ятницю розповідали про єдині чесні передвиборчі перегони – гонку під назвою «Вракі». Не буду довго про неї розповідати сам, бо сьогодні в нашій студії є організатори її – Ольга Бугай та Кирило Захаров. Доброго вам вечора. Добрий вечір. Ну, навірно, перед тим, як починати спілкуватися, пропоную подивитися повторно сюжет від 7 вересня. Можливо, хтось не бачив. Так наш діалог буде більш предметним. Згодні? Дякую. Звісно. Тож дивимося сюжет. Рак – ідеальний політик. На думку організаторів акції, усі брешуть, а раки – ні. І щоб продемонструвати насправді, що в ракі це важливо і що всі брешуть, ми вирішили провести сьогодні враковий забіг, який, по-перше, покаже політичну ситуацію в цілому в країні, тому що це найбільш чесний політичний забіг, найбільш чесно буде визначений переможець, тому що на нього неможливо ніяким чином вплинути. Членистоногим прикріпили символіку українських партій. На політичну арену випустили 10 гравців, але був ще цілий пакет запасних. До старту організатори прийняли ставки в людей, що спостерігали за гонкою. Комуністична партія України. По-моєму, він напав сам на себе. Маленький толстий Петя. Україна вперед, Наталя Королевська. Ми намагались вибрати дівчинку, але ми не розуміємо, як вони відрізняються. Один. Старт! Раки скоріше хотіли впасти в сплячку або померти під насильно пов'язаними політичними знаменами, аніж боротися за перемогу. Щоб вони хоча б поворушились, довелося сприяти їм водою та підштовхувати руками. Свобода стала на лапи. По-моєму, свобода передає привіт. Та все ж відбулося пожвавлення. Батьківщині перегородила дорогу Україна майбутнього. Партія Королевської сплуталася зі свободівцем Ляшком, а удар примкнув до комуністів. Але комуністи відімкнулись від Кличка і пішли за партією регіонів, що довгий час взагалі не хотіла рухатись. І поки членистоногі партії, що у всіх на слуху, ганялись один за одним, найбільший рак, ні з ким не плутаючись, впевнено дістався фінішу. На другому місці Наталя Королевська, на третьому місці Олег Ляшко. Всі інші кандидати, точніше всі інші раки, будуть зварені, з'їдені. Ці троє будуть відпущені на волю. Ну, напевно, якийсь парадокс є в тому, що лідер партії «Громада» в'язень. На рака громадівця Лазаренка ніхто навіть не ставив, тому у враковому тоталізаторі переможцем стала людина, що поставила на Королевську. Їй віддали раків-лузерів на з'їдення та пак пива в знак перемоги. Ну, цікавий сюжет. Згодні? Ну, ми намагались бути цікавими і веселими, і безперечно на це розраховували. Отже, кажіть, будь ласка, що ж таке враки? Чому враки? Ну, бачите, ми сьогодні навіть з нашим колегою, можна сказати, символом. Маленький колега, тому що ті, які були у нас там, вони були насправді екологічно чисті і живі раки. Це рак супермаркету, тому він маленький і кволий. А взагалі враки – це отакий громадський рух, який самоорганізувався. Ми його придумали, але на наше диво долучилось дуже багато людей. І, в принципі, ну, він починався в соцмережах, і ми вважаємо, що це такий нормальний комунікативний канал, соціальні мережі. І ми починали з того, що, в принципі, говорили, що варто речі називати своїми іменами. І не можна говорити про чесність, ну, точніше, визначати, що хтось бреше, і називати це чесно. Треба називати речі своїми іменами і уникати будь-якої самоцензури. І так народились враки і рак як символ руху, тому що він живий, у нього є мозок, є нервова система, він ніякий не овоч і цілком самодостатній. Ну, і, в принципі, ми починали з того, що могли дати можливість кожному зробити свою персональну враку. Тобто це отакий рух, який дає можливість уникати самоцензури і породжує нові сенси. І до нас почали писати, звертатись багато людей, і немає ніяких обмежень, ми робимо персональні враки для всіх з будь-якими висловами, з будь-якими там побажаннями. Люди друкують їх собі на футболки, пишуть там «врет, значить любить», або там «якщо вам потрібні гроші, приходьте завтра і післязавтра», або «що у нас ще було з цікавого». У кожного своя правда, значить, всі врут, і це правда. І от такого було багато, і це весело, подобається людям, і нам приносить задоволення. Крім цього, ми ще робимо професійні враки, тому що, насправді, нам здається, що важливо почати розмову про професійні стандарти. Але оскільки ми враки, то у нас такі антистандарти, і ми визначаємо там 5 врак. От у нас вже є враки політики, враки кандидати в депутати, враки журналісти, враки соціологи. Ми пропонуємо іншим долучатись там,
кухарям, дизайнерам, фотографам визначати свої 5 антистандартів. Кирило, ну, скажіть мені, будь ласка, це такий прикол, називаємо речі своїми іменами, або якісь цілі та задачі, завдання існують? Ну, на самом деле, все очень серьезно и ну, настолько серьезно, что об этом даже нельзя говорить не шутя. И даже сегодня вы можете видеть на студии, мы пришли сюда с большим вракой и даже с маленькими врачками. Кстати, я считаю, что уважающий себя новостной канал, он никак не может вот тоже без маленьких врачек вообще существовать. Дякую. И, возможно, есть смысл даже остановиться и немного сказать о самой акции. Мы считаем, что это один из самых вот честных симуляторов выборов, которые состоятся в Украине в этом году. Вот как на наших раков кандидатов абсолютно не влияли голоса зрителей, которые их поддерживали, я думаю, что в этом году точно так же голоса избирателей на результаты выборов не повлияют. При этом я уверен, что даже замечательные общественные организации, которые... кстати, финансируется Бараком Обамой, тоже здесь, к сожалению, большой роли не сыграет. Поэтому все серьезно, и мы вот вышли, чтобы сказать об этом людям, чтобы люди тоже понимали, что несмотря на то, что все пытаются быть честным, но при этом нужно сохранять всегда трезвый рассудок и всегда искать где-то какие-то нюансы и маленькие врачки. У нас залишилася лише хвилина. Колеги, саме так до вас звертаюся. Ви ж часопис почали видавати, так? Так, у нас навіть слоган «Правдиво про важливе». Давайте декілька слів про новомосковський часопис ваш. Наша новомосковська газета «Новомосковськ сьогодні» має назву, слоган «Правдиво про важливе». І наші враки чудово збігаються з нашою професійною діяльністю. Справа в тому, що ми якраз говоримо, от викриваємо ті маленькі врачки і ті великі враки, які є в будь-якому місці, в будь-якій діяльності, в політичній діяльності. І правдиво про це пишемо в своїй газеті. Да, мы говорили, как в прошлый раз, когда были здесь в студии, о том, что Новомосковск, вот он просто прекрасен, когда ты как на ладони видишь бури, подобные шекспировским. И точно так же здесь, сегодня, в нашем очередном номере, мы решили рассмотреть, что же скрывает от людей, какие есть врачки у мажоритарных кандидатов, которые идут по городу Новомосковску. И мы нашли у каждого кандидата много самых интересных моментов. И поэтому я настоятельно рекомендую всем, даже жителям города Днепропетровска, просто приобрести эту газету и порадоваться вместе с нами найденным фактом. Всем с найденным враком. Тож, приходьте іншим разом уже с газетой до нашей студии. Я дуже дякую, что вы завітали до нас. Натхнення, успіху вашій нелегкій справі. Дуже спасибо вам. Я дякую нашим гостям. Ольга Бугай і Кирило Захаров, нагадаю, розповідали сьогодні про найбільш чесний громадський рух в Ракі, а також про молоду газету молодих авторів молодого сусіднього міста Новомосковськ сьогодні.